Середньостатистичного українського футболіста важко назвати шоуменом, який на полі отримає задоволення та дарує вболівальникам на трибунах красивий спектакль. Навіть наші найуспішніші гравці та команди добивались визнання завдяки важкій фізичній роботі, залізній дисципліні, поту і крові. Але був в історії українського футболу гравець, який зовсім не підходить під перераховані критерії, що не заважає йому мати культовий статус серед вболівальників, навіть незважаючи на відсутність титулів і лише 8 матчів за збірну. Проте це був один з небагатьох наших футболістів, на якого йшов вболівальник, а його гра дарувала людям радість та дивувала усіх нестандартними рішеннями на полі. Бажаю здоров'я, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Retro Football Ukraine. Цей день настав. Ми детально пригадаємо біографію легендарного на полі і поза ним Олександра Валерійовича Рекуна. Людина, яка виглядала як пересічний вболівальник, бігала по полю як ветеран у районному футболі, але мала футбольний інтелект, бачення поля і пас на рівні топ-футболістів Європи. Рекун був особливим гравцем, таланту якого вистачило, щоб перебити великі проблеми з алкоголізмом та зайвою вагою. Про його пригоди поза полем ходять легенди, але кращі тренери країни закривали на це очі через божий дар футболіста. Навіть після завершення кар'єри генія дотиків залишається вічним питання. Що б було б, якби Олександр сповна реалізував свій талант? Перед тим, як почати, за ютубівськими традиціями, запрошую вас підписатися на наш ютуб-канал, поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше обалденних людей. Щоб зрозуміти, звідки Олександра такий дар і такі проблеми, треба трохи поговорити про його батька. Як і більш відомий син, Валерій Васильович Рекун також мав неймовірний талант і великі проблеми з алкоголем, які перекреслили шлях у великий футбол. У 1969 році Рекун-старший став гравцем Дніпра, який очолював молодий Валерій Лобановський. Команда тоді боролася у союзній першій лізі за підвищення. В першому сезоні 18-річний півзахисник відіграв 2 матчі. Через рік Рекун відіграв 3 гри на старті сезону та поїхав у складі збірної СРСР на чемпіонат Європи для 18-річних гравців. На турнірі, що проходив у Німецькій Демократичній Республіці, радянська збірна дійшла до півфіналу, де програла болгарам. У матчі за третє місце радянські юнаки обіграли Шотландію 1-0. Валерій Рекун разом з бронзовою нагородою повіз додому титул найкращого півзахисника турніру. Такий перформанс не залишився непоміченим вдома, тому тренер збірної Євген Лядін організував перехід юного гравця в московське «Динамо». Але вчасно зреагувало «Динамо» київське і забрало півзахисника собі під прикриттям служби у внутрішніх військах. Проте заграти у Києві Рекуну не вдалося. З невідомих причин його невдовзі відрахували і відправили служити у військову частину. Після служби на початку 1971 року Валерій повернувся в Дніпро, де розпочав підготовку до сезону. Але на зборах у місті Сочі Рекун разом зі своїм другом Василем Лябиком попались Лобановському з алкоголем. І вже ввечері сиділи у вагоні потягу, який віз їх додому. На цьому професійна кар'єра Рекуна-старшого закінчилась. Валерій влаштувався на завод слюсарем і почав грати за аматорську команду «Вихер». В футболі Дніпропетровської області він був справжньою зіркою, багато років поспіль визнавався кращим гравцем. Проте повертатися у великий футбол у нього не було бажання. Зароблені на обласному футболі гроші Рекун пропивав. Доходило навіть до того, що тренер Цалік Цадиков не виплачував йому зарплатню, щоб Валерій купив собі одяг під контролем наставника. У 1974 році терпець урвався навіть у тренера, і він відрахував хронічного алкоголіка з команди. Через 4 роки у Валерія народився син Олександр, а батько ще багато років продовжував грати на область. Малий Сашко виховувався у легендарній дитячій школі «Дніпро-75» під керівництвом видатного дитячого тренера Віталія Мусієнка. Після випуску тренер відправив свого обдарованого вихованця в Москву на оглядини в футзальний клуб «Діна». Ця команда в 90-х була однією з найсильніших в світі, а головною зіркою там був уродженець Дніпропетровська та вихованець «Дніпра-75» Костянтин Єрьомінко, якого було визнано кращим футзалістом 20-го століття. Рекун тиждень потренувався з Діною та, отримавши травму, повернувся додому.
Зробивши дві операції через проблеми з меніском, Олександр приєднався до «Дніпра-2» – фармклубу головної команди «Дніпрян», яка грала в обласному чемпіонаті, з яким Рикун познайомився трохи раніше, погравши за команду «Кристал Губиниха». Восени 1995 року Рикун дебютує в професійному футболі. Перша команда перспективного юнака – новомосковський «Металург». Один з перших матчів 17-річного півзахисника припадає на кубкове протистояння з київським «Динамо». В районний центр на Дніпропетровщині приїхали грати Лужний, Леоненко, Шевченко та Ребров. Але Рикун не знітився і зіграв дуже впевнено, запам'ятавшись тодішньому адміністратору киян Миколі Павлову, який зіграє велику роль в кар'єрі нашого героя у майбутньому. До речі, цікаво, що боковим арбітром в тій грі був Ігор Терехов, майбутній міський голова Харкова. В сезоні 96-97 Рикун – головна зірка команди. Його гра викликає інтерес у вболівальників, і на нього подивитися їдуть навіть з Дніпропетровська. Але вже тоді у великого таланта з'являється Слава Добряка, який не відказує вболівальникам провести третій тайм у місцевих генделиках. Рикуна багато штрафують за порушення режиму, інколи грошей не вистачає навіть добратися на тренування. Проте на полі все гаразд, Олександр керує атакою «Металурга» і команда забиває більш за всіх в чемпіонаті. Все більший подив викликає поведінка керівництва «Дніпра». Маючи під носом такий алмаз, ті не забирають його собі, хоча Микола Павлов вже намагається переманити Рикуна в Маріуполь. Але після першого кола сезону 97-98 стався найочевидніший і найлогічніший сценарій. Дніпро нарешті схаменулось, і футболіст перейшов у команду, за яку грав його батько. Клуб тоді переживав фінансові проблеми. Після уходу В'ячеслава Грозного і багатьох лідерів ставка була зроблена на молодь. Головний тренер Вадим Тищенко на прес-конференції не стримувався в епітетах новачку, який незаслужено довго затримався в другій лізі. З першого матчу Тищенко довірив Олександру місце в стартовому складі. Спочатку у кубку, а потім і у дебютному матчі у вищій лізі проти Чорноморця. Дебют вийшов непоганий. На стадіоні «Метеор» дніпряни перемогли 2-0, а Рикун відіграв півтора тайми. Через кілька турів він забив дебютний гол в елітному дивізіоні у ворота запорізького «Металурга». За підсумками сезону 96-97 Дніпро посіло у сьомому місці. Наступний сезон розпочався також добре. В другому турі дніпряни навіть сенсаційно прибили в Києві «Динамо» Лобановського 3-2. Але до середини осені результати просіли, і команду очолив Володимир Кобзарев, добре знайомий Рикуну по Новомосковську. Але близьке знайомство зіграло злий жарт. Тренер пам'ятав особливості підопічного і, взявшись за наведення дисципліни, відлучив того від основної команди. Взимку Микола Павлов забрав Олександра в маріупольський «Металург». На березі Азовського моря Рикун розцвів. Протягом 4,5 сезонів гра «Металурга» будувалась навколо плеймейкера, якому особливі умови на полі і на тренуваннях створив тренер. Микола Петрович Павлов взявся за шліфовку алмаза наповну. За ці роки Олександра не було можливості уходити в запої. Тотальний контроль приніс плоди, і Рикун став одним з найкращих півзахисників чемпіонату України. Пізніше Євген Кочеревський та Мирон Маркевич консультувались з Павловим, як стримувати футболіста від пагубної звички. В сезоні 2000-2001 Рикун забив 11 голів у вищій лізі. Це був рекорд за забитими м'ячами за його кар'єру. У 2002 році зірку маріупольського «Металурга» викликає у національну збірну Леонід Буряк. Навесні головна команда країни летить в Японію на товариський матч з майбутніми господарями чемпіонату світу. В Осаці на стадіоні Нагаї Україна програла 0-1. Рикун вийшов на поле на 54-й хвилині замість іншого дебютанта Сергія Закарлюки, відео про якого також рекомендуємо подивитися на нашому каналі. Цікаво, що після повернення додому «Металург» з Рикуном не перемагав протягом 9 матчів. В наступній кампанії Олександр продовжує грати яскраво і стає очевидним, що рівень середняка він переріс. В травні 2003 року вже і лічівець обігрує вдома 2-0 Дніпро, який в підсумку програє одне очко донецькому «Металургу» в боротьбі за бронзу. Обидва голи на рахунку Рикуна, тому вже влітку дніпряни повертають свого колишнього футболіста. В Маріуполь же відправились 350 тисяч доларів. В
команді Євгена Мефодійовича Кочеревського новачок одразу стає своїм і перетворюється в повноцінну зірку чемпіонату України. Якщо в Маріуполі Рекун був на полі самотнім в команді роботяг, то в Дніпропетровську поруч з Сергієм Назаренко, Русланом Ротенєм та іншими гра Олександра засяяла новими фарбами. Форвард Олег Венглинський проводив найкращий період своєї кар'єри, просто правильно вбігаючи за спини захисників, а м'яч, надісланий Рекуном, приходив куди треба. Дніпро тримався в чемпіонській гонці до весни, але й недостатня ширина складу і динамівсько-шахтарські арбітри шансів на щось вище бронзи не залишили. Олександр Рекун у сезоні 2003-04 став кращим гравцем чемпіонату України за версією газети «Український футбол» та газети «Команди», в якій переможця обирали гравці і тренери. В тому ж сезоні Олександр дебютував у Єврокубках. Причому в Європу Рекун також увійшов ефектно. У кваліфікаційному раунді Кубку УЄФА Дніпру протистояв Вадуц. Обидві гри завершились перемогою 1-0 українців, і в обидвох випадках переможні голи забивав Олександр. В основному раунді суперник вже був серйозний. Німецький Гамбург, який посів четверте місце у Бундеслізі, лише три очки програв срібному призеру Штутгарту. У першій виїзній грі 1-64 фіналу дніпряни добре розпочали. Рекун віддав класичний пас на Венглинського, який здорово розібрався в моменті і відкрив рахунок. В другому таймі Гамбург переломив ситуацію і забив два м'ячі, однак рахунок 2-1 перед матчем відповіддю залишав інтригу у протистоянні більш ніж живою. Домашня гра на Метеорі – це класика українського футболу. Підопічні Кочеревського видали один з кращих матчів в історії нашого футболу, розбивши потужного суперника 3-0. Олександр Рекун записав своє ім'я на табло у другому таймі, після швидкої атаки і пасу Шилаєва дуже потужно пробивши під поперечину. В наступному раунді дніпряни зустрілись з Загребським «Динамо». У першій грі на Максимірі українська команда створила собі комфортний гандикап перед домашнім матчем. Вже на 8-й хвилині Рекун розігнав атаку по центру, його пас після рикошету потрапив в ноги Венглинському, якому тільки це й треба було. В кінці матчу рахунок подвоїв Максимюк. Матч-відповідь пройшов не без нервів, які заспокоїв чудо-постріл Венглинського – 1-1. Весняна частина Кубку УЄФА розпочалась для Дніпра у Франції. На велодромі проти марсельського «Олімпіка» українці виглядали дуже пристойно, не дивлячись на те, що через відсутність Венглинського та Милащенка вимушено грали без нападника. Марсель в другому таймі так і забив переможний м'яч, з пенальті відзначився Дідіє Дрогба. До речі, сам вирок іворієць виконав з порушенням, зробивши під час виконання його два дотики до м'яча. У матчі відповіді дніпряни на чолі з Рекуном тиснули, створили кілька хороших моментів, але ворота Фаб'єна Бартеза залишилися недоторканими. Хоч і з високопіднятою головою і під оплески всієї України, але Дніпро попрощався з Кубком УЄФА. До речі, Марсель завдяки неймовірному Дідіє Дрогба далі пройшов в Ліверпуль, Інтер та Ньюкасл і вийшов у фінал, де програв 0-2 Валенції Рафи Бенітеса. Навесні лідера Дніпра викликав у збірну Олег Блохін. В березні він відіграв 90 хвилин в Македонії, де господарі не тільки перемогли 1-0, а й вибили зуби Андрію Шевченко. В квітні Олександр вийшов у стартовому складі проти словаків і відіграв перший тайм, який наша команда виграла завдяки голу Венглинського. В перерві Рекуна замінив Шилаєв, і матч завершився з рахунком 1-1. Продовжуючи тему кубкових змагань. Дніпро у півфіналі Кубку України зустрілося з київським «Динамо», і це протистояння сміливо можна назвати кращим півфіналом в історії. В першій грі на «Метеорі» господарі перемогли 2-0, а Рекун забив другий гол. Матч-відповідь у Києві складався дуже тяжко. Кияни врешті відіграли відставання, і справа плавно перейшла до серії післяматчевих пенальті. Тут нервова напруга била через край. З 10 ударів футболісти «Динамо» та «Дніпра» забили всього 3 голи. Не реалізував свою спробу і зовні спокійний, як удав Рекун, чий удар взяв Шовковський. Проте серію виграв герой того вечора В'ячеслав Кернозенко, і Дніпро святкувало вихід у фінал. Вирішальний матч відбувся на НСК «Олімпійському». В суперниках – Донецький «Шахтар»,
який Дніпро обіграв в чемпіонаті за 2 місяці до того завдяки голу Рикуна. Олександр на правах кращого гравця сезону сяяв у фіналі, але важко що зробити, коли пропускаєш вже на 45-й секунді матчу. В середині першого тайму команди обмінялись вилученнями. Матч проходив у рівній боротьбі, а побудовані навколо Рикуна грі синьо-білих не вистачало влучного удару. Найближче до гола був саме 20-й номер Дніпра. Після подачі Руслана Ротаня Рикун пробував головою, але м'яч влучив у штангу. В кінці матчу Шахтар забив 2-й гол, який закрив гру. Шикарний сезон від Дніпра Євгена Кучеревського, команди, за яку вболівала вся країна, завершився на мінорній ноті. Як покаже час, кращої нагоди здобути в своїй кар'єрі трофей Олександра Рикуна вже не буде. Та після суперсезону півзахисник про таке не думав, і через кілька днів був викликаний Олегом Блохіним на матч з діючими чемпіонами Європи французами. Та гра завершилась перемогою Лібльо 1-0 з голом Зінедіна Зідана. Проте, звичайно, прохідну контрольну гру на Стад де Франс вніс в український футбольний фольклор наш Зідан. Коли на останніх хвилинах матчу Олег Блохін сказав Рикуну перевдягатися і виходити на поле, то тренер найменше в світі чекав почути від підопічного «Я по 3 хвилини не граю». Така щирість шокувала тренера, і Олександра не викликали на наступний збір. Сезон 2004-05 став логічним продовженням минулої кампанії. Дніпряни в чемпіонаті вели боротьбу за бронзу, а Рикун продовжував роздавати передачі різної складності. Осінь 2004 року пройшла ударно в плані міжнародного досвіду. В кваліфікації Кубка УЄФА без проблем пройшли Артмедію, а в першому раунді пройшли Макабі, програвши перший виїзний матч. Груповий етап розпочався з феєричної перемоги над Брюге 3-2. Цей матч став справжнім бенефісом Рикуна. Геніальний півзахисник у кращих традиціях роздавав шикарні передачі, які загострювали гру. В першу чергу, звичайно, на Венглинського. В першому таймі Олександр сам відзначився, шикарно на паузах позбувшись опіки опонентів. В другому таймі до голу наш герой додав гольову передачу, коротко розігравши кутовий з тим таки Венглинським. У другому турі Дніпро відправився у Нідерланди в гості до Утрехта. Тут знову вирішальне слово було за українським генієм. У першому таймі він віддав неочевидну передачу на Руслана Ротаня, яка й відкрив рахунок у матчі. На 83-й хвилині Рикун зі складної ситуації віддав пас у падіння на Семочка, який подвоїв перевагу гостей. Утрехт незабаром забив один м'яч, проте 3 очки команда Кучеревського не віддала. В третьому турі перемогу над Австрією приніс шикарний постріл Сергія Назаренка, якого в швидку атаку запустив Рикун. Саме показовий матч відбувся в четвертому турі, коли дніпряни поїхали в гості до іспанського середняка Реала Сарагоси з молодим Давідом Віллією в атаці. Погода, а саме неймовірної сили дощ, з яким не впоралась дренажна система, виводили на перший план таких бійців, як Володимир Єзерський. Але навіть в таких умовах Олександр Рикун сяяв своїм божим даром. Упізнаваний стиль генія не постраждав від умов, навіть на фоні 20 пірнаючих по калюжам у підкатах гравців. Черговий асист Рикун зробив зі стандарту на Єзерського, хоча іспанці все ж перемогли в цьому матчі, більш схожому на водне поло.
Але найважливіший матч і найцінніший гольовий пас стався у листопаді. Зважаючи на форму Рекуна, Олег Блохін не мав права ігнорувати одного з найкращих футболістів України. Тим паче у надважливому матчі в Туреччині проти конкурента за вихід на чемпіонат світу. Тренер запам'ятав, що Олександр по 3 хвилини не грає, тож випустив його на 61-й хвилині замість Андрія Вороніна. І після 10 хвилин адаптації Рекун почав творити. Спочатку віддав типову передачу на Андрія Шевченка, а потім створив справжній шедевр, який увійшов в історію українського футболу. Майбутній володар золотого м'яча потім дуже дивувався такому майстерному партнеру, але йому пояснили, через які особливості такий талант не грає, наприклад, в Мілані. Загострення цих особливостей сталося на початку другої частини сезону 2004-05. В лютому Олександр вийшов на заміну у матчі відбору на Мундіаль в Албанії, а потім несподівано вилетів разом з Дніпром з Кубку УЄФА від Партизана. З засніженого Белграду українці привезли перспективну результативну нічию 2-2. Домашня гра проходила за переваги нашої команди, і в цілому була б комфортна впевненість, що цю команду Дніпро пройде. Але на 88-й хвилині все розбилось вщент, і стадіон «Метеор» накрила гробова тишина. Удар Мирослава Радовича став трагедією для міста, команди і особливо для Олександра Рекуна. Після цього матчу півзахисник пішов у тривалий алкогольний запій і повернувся на поле аж через 2 місяці. Повернення Олександра не дуже надихнуло команду. В останньому турі вони програли 0-3 Закарпаттю і дали себе обігнати Донецькому «Металургу», який забрав бронзові нагороди. В півфіналі Кубка двоматчеве протистояння з Шахтарем завершилось проходом у фінал донецької команди, хоча дніпряни дуже довго вели в рахунку після чергового асисту Рекуна на Венглинського. Влітку 2005 року Мірча Луческу проявляє інтерес до персони Рекуна. Олександр також був зацікавлений у трансфері, але перемовини завершились, коли румунському наставнику описали стиль життя шикарного футболіста поза полем. Сезон розпочався з участі в Кубку Лобановського. На турнірі в Києві Олег Блохін зібрав бойовий склад. Рекун був серед потенційних учасників Мундіалю в Німеччині і також отримав виклик. На матч з Сербією та Чорногорією Олександр вийшов у стартовому складі та відіграв годину часу. Клубні справи були менш оптимістичними. До важкого початку сезону в чемпіонаті додались провальні виступи в Єврокубках. Після яскравого проходу вірменського «Банансу», якому Рекун забив один з голів, розпочався основний етап, в якому наш герой себе ніяк не показав. Більш того, він пропускав левову частину матчів. Офіційна причина пропусків – мікротравма. Неофіційна, про яку говорили вболівальники, думаю, і так очевидна. Восени Олександр зіграв проти Мідлсбро в Англії, де дніпряни влетіли 0-3, а також прийняв участь у ганебній поразці 0-2 від «Літекса». Ще у вересні команду покинув Євген Кучеревський, а до зими його підмінив Вадим Тищенко. Не дивлячись на погану форму та всім відомі проблеми, Рекуна знову викликали у збірну. Цього разу головна команда країни приймала Японію на НСК Олімпійському. Олександр вийшов у стартовому складі і відіграв один тайм, а наша команда перемогла 1-0. Тим часом прихід у Дніпро Олега Протасова став точкою неповернення для Олександра. Після зимових зборів Рекун пішов у черговий запій. Протасов вже на таке очі закривати не став, тим більше наставник і без цього не дуже розраховував на одіозного півзахисника. Очевидно, що пропуск другого кола поставив хрест на шансах потрапити в заявку збірної на чемпіонат світу. Влітку 2006 року руку допомоги Рекуну подає «Металіст». Харківський клуб забирає футболіста в оренду і вдихає в нього нове життя. Олександр в свою чергу віддячує Марону Маркевичу та Євгену Красникову, привносячи в гру «Металіста» все те, за що його цінували болівальники і тренери. Після 8 місяців простою півзахисник дебютує у виїзній грі в Алчевську, де жовто-сині розпочинають сезон з перемоги.
другому турі відбулась презентація домашній публіці новачків на чолі з Рекуном у харківському дербі. Все вийшло якнайкраще. Вболівальники тепло прийняли гравця збірної України, а той забив ФК Харкову один з двох голів. Конфетно-букетний період Рекуна і Харкова продовжувався все перше коло чемпіонату. Гра команди одіозного гравця радувала фанатів, а новачок за першу частину сезону забив 9 голів. Олег Блохін навіть після 4 матчів покликав Рекуна в збірну. В товариському матчі з Азербайджаном півзахисник металіста вийшов у перерві і допоміг здобути збірні України перемогу 6-0. На жаль, це був останній матч Рекуна в футболці національної збірної. Півзахисника металіста Блохін ще викликав в листопаді на матч з Італією на стадіо Олімпіко та домашній з Шотландією. Однак обидві матчі Олександр просидів на лавці запасних. Воскресіння Рекуна було занадто яскравим, щоб Дніпро не повернув його собі. Олег Протасов дав гравцю шанс на зборах, і півзахисник серйозно взявся за роботу. Олександр кардинально змінив про себе думку тренера, а його гра на зборах викликала захоплення у представників інших команд, які готувались в Туреччині до другої частини сезону. При прильоті додому прямо в аеропорту Протасов у розмові з журналістами розхвалював Рекуна і його роботу на зборах, а той сів в авто до друзів і на кілька днів пропав. Коли Олександр вийшов на зв'язок, то повідомив, що він в Харкові і хоче грати тільки за металіст. Сага з втечею гравця схолихнула як Харків, так і Дніпропетровськ, тривала 2 тижні. 11 березня 2007 року металіст приймав на своєму полі Шахтар. Вболівальники не надто розраховували хоч на якийсь позитивний результат. Усіх в першу чергу хвилювала доля нового кумира. Я пам'ятаю, як диктор на стадіоні оголосив слова, на які чекали майже 30 тисяч вболівальників. Олександр Рекун підписав повноцінний контракт з металістом. Трибуни охопив екстаз і святкування, а на підсумкову поразку від гірників ніхто не звернув уваги. Трансфер Рекуна обійшовся бізнесмену Ярославському в 2 мільйони доларів, що на той час дорівнювало загальному бюджету клуба. Друге коло металіст провів натхненно і вперше в історії здобув бронзові медалі. За весь сезон Рекун, знаходячись на полі, програвав тільки Динамо та Шахтарю, а відрив від фінішувавшого четвертим Дніпра становив неймовірні 14 очок. В останньому турі Рекун і компанія поставили знак оклику в сезоні, обігравши в меншості Дніпро на Метеорі 2-0, після чого відправились святкувати медалі в Харків. До речі, зустріли колишнього кумира в Дніпропетровську вкрай агресивно, і в наступні роки відношення вболівальників синьо-білих залишалось вкрай вороже. Сезон 2007-08. Металіст продовжує рости і радує вболівальників красивою грою. Гра команди Маркевича вибудована навколо Рекуна, який, окрім свободи на полі, отримує послаблення після матчів і має змогу в дні відновлення відновлюватись за власною програмою. Особливий підхід до особливого футболіста дає результат. Рекун грає в усіх матчах і в сумі набирає найбільше зіграних хвилин в команді. Олександр робить 11 гольових передач і стає найкращим асистентом чемпіонату України разом з Олександром Гладким. Харківський клуб знову впевнено виграє у Дніпра боротьбу за бронзові нагороди. В цьому сезоні відбувся дебют металіста в Єврокубках за часів незалежності України. І хоча перший виступ на міжнародній арені завершився швидко, він запам'ятався і показав амбіції клубу. Жереб не став обирати жовто-синім суперника простіше, а відправив на зустріч міцному Евертону. Перша гра в Англії очікувалась з побоюванням, чи відповідає металіст рівню команді Девіда Мойеса. Як виявилось, все дуже непогано. Гості витримали тиск трибуни, хоч з великим везінням, але повезли додому нічию. Рекун відіграв 66 хвилин і був замінений новачком команди Едмаром, який незабаром зрівняв рахунок.
У матчі відповіді тепер тиснули на гостей харківські трибуни, і вже і рискам треба було вистояти під натиском господарів. Півтора тайми виходило не дуже добре. Спочатку Рикун розігнав атаку, яку завершив точним ударом Едмар. У другому таймі Олександр здорово розвернувся перед штрафною та пробив штангу, а на добиванні першим був мароканець Хішам Махдуфі. Але все ж таки на останні 20 хвилин металіст не вистачило, і гості вирвали перемогу 3-2. Дебют було розцінено позитивно як вболівальниками з журналістами, так і евертонцями. Капітан мерсісайдців Філ Невіл навіть заходив у роздягальню жовто-синіх, щоб висловити свій респект новому для Єврокубків клубу. Металіст почав рости, щоб відповідати міжнародному рівню, і роль малорухомого півзахисника в команді потроху почала зменшуватись. Після приходу всередині сезону 2007-08 Джексона Коельо, Мирон Маркевич все частіше використовував двох нападників, а мати ще й вільного художника при такій схемі занадто ризиковано, особливо в Єврокубках. Тому в сезоні 2008-09 Олександр більше концентрується на іграх у внутрішньому чемпіонаті. Там виходить непогано. Металіст вперше вступає в чемпіонську гонку, вдало грає з прямими конкурентами і першу частину сезону завершує вище Шахтаря. Рекун частіше грає в основному складі, але і виходи на заміну не рідкісні. В Єврокубках Олександр грає двічі в осінній частині. Спочатку виходить на заміну у виїзній грі проти Бешикташа на 18 хвилин. На результат не повпливав і харків'яни програли 0-1. Легендарний домашній матч Рекун спостерігав з лави запасних, як і матчі групового етапу проти Герти, Галатасараю та Олімпіакосу. А ось в матчі останнього туру в Лісабоні маестро отримав свій шанс. Гра з Бенфікою вже нічого не вирішувала, тож Мирон Маркевич надав півзахиснику 25 хвилин ігрового часу. Олександр в ту гру увійшов шикарно. Його поява дозволила гостям забрати під свій контроль м'яч, а вишенкою на торті став гол у легенди. Таким чином металіст посів перше місце в міцній групі і вперше в історії очікував весняний раунд плей-офф. Зимові збори перед другою частиною сезону Рекун провів плідно і в лютневих матчах з Сампдорією грав в основному складі. Особливо вдало він відіграв в Генуї, ясно показав Антоніо Касано, хто найталановитіший гравець на полі. В тій грі у Олександра виходило буквально все. Він організував тотальний контроль м'яча своєї команди, здивував представника Серії А таким стилем. Денис Олійник забив єдиний гол в тому матчі, а через тиждень металіст переміг ще впевненіше. Господарі забили в першому таймі двічі. В першому голі Рекун доклався до комбінації, яку організував та завершив Сергій Валяєв. Четвертого березня металіст програє Динамо в першому після відновлення матчі чемпіонату. А 8 березня грає легендарний болотний матч в Добромилі. Стан газону не дозволяв навіть здійснити прогулянку по полю, але попри протести гостей гра відбулась. Рекуна для такого футболу не вистачило і на тайм, а ФК Львів відібрав у гостей очки та сили за кілька днів до матчу Кубку УЄФА. Але найбільшу втрату металіст поніс вже після цього матчу. Щоб краще підготуватись до протистояння з київським «Динамо», харків'яни залишились в Львівській області, звідки й збирались їхати до Києва. В один з вечорів в готелі «Святослав» у Винниках сталася подія, яка увійшла в перелік найепічніших в історії нашого футболу. Легенд та домислів є багато, але достоменно відомо, що Олександр Рекун в стані алкогольного сп'яніння випав з балкона і зламав собі ключицю, а також отримав багато значних травм.
Без рикуна металіст програв Єврокубкову дуель динамівцям і досить швидко дав себе обігнати Шахтарю. Відновлювався рикун до кінця травня, та навіть ще встиг двічі вийти на заміну проти Кривбасу та ФК Харкова. Перші два місяці сезону 2009-10 Олександр не грав, набираючи форму. За цей час металіст сенсаційно вилетів з кваліфікації Кубку УЄФА від австрійського штурму і дуже погано виступав в чемпіонаті, втрачаючи очки і показуючи найгірший футбол в епоху Меркевича. Рикун привів себе в форму до середини жовтня, і його повернення мало фантастичний ефект, подібний на появу супергероя, який змінює все. Вже в першій грі у Маріуполі команда наче переродилась та заграла легко і красиво. В тому матчі Олександр записав на свій рахунок дві гольові передачі, обидві на Джексона Коельо. Геніальний футболіст на колись рідному стадіоні показав видату гру, а коли в кінці матчу пішов на заміну, то вболівальники влаштували йому стоячу овацію. Через кілька днів нове повернення легенди вітали вже на стадіоні «Металіст», де вболівальники підготували легендарний банер на честь свого кумира. А той не підвів і віддав гольовий пас на Коельо, який забив єдиний в матчі м'яч. Далі рикун видає шикарну гру проти донецького «Металурга» на виїзді. Роздає передачі, комбінує в центрі поля, але на цей раз Коельо свої моменти не реалізовує. Девіч приніс перемогу жовто-синім, реалізувавши пенальті в додатковий час. Наступний матч вдома з Зорею. Рикун робить все як завжди геніально, але на цей раз партнери реалізовують надані майстром можливості. Спочатку Олійник, а згодом і Джексон Коельо додають рикуну плюс 2 до асистентського доробку. Через тиждень знову важкий виїзд, на цей раз у гості до київського «Арсенала». Знову передачі від майстра летять на будь-який смак і відстань. Одна з них стає перед гольовою при переможному м'ячі Дениса Олійника. Далі було відкриття стадіона «Металіст» після реконструкції і епічна поразка від «Оболоні», при тому, що рикун і компанія створили моментів, яких вистачило б на кілька матчів. Денис Бойко провів видатний матч, полишив Харків з ложкою дьогтю в святковий день. Завершала турне повернення Олександра Рикуна битва з найпринциповішим ворогом – Дніпром. Останній тур у 2009 році проходив у грудні, тому глядачів в морозну погоду могли зігріти лише дієві особи на полі. І вони видали просто пекельний матч. Металіст в першому таймі розривав гостей як хотів, а рикун записав на свій рахунок гол та гольову передачу на Джексона Коельо. До речі, м'яч забитий після прострілу Олійника став останнім в кар'єрі Олександра. Перший тайм завершився з рахунком 3-0. Але в другому таймі рвали вже гості, і зусиллями Селезньова та Калініченка відіграли два голи. Але на більше їх не вистачило. Харків'яни перемогли 3-2 і пішли на зимову паузу в гарному настрої, яке забезпечило повернення рикуна і його феноменальна гра протягом майже двох місяців. Зимову підготовку Олександр провів без ексцесів і в другій частині сезону виглядав чудово. Навесні рикун провів 10 матчів, 7 з яких металіст виграв і 3 зіграв в нічию. Вболівальники відчували, що вага та вік легенди не дозволять їм безкінечно насолоджуватись грою майстра. Тому у всіх матчах в той період кожна його дія мала великий позитивний відгук і пожвавлення на трибунах.
9 травня 2010 року в останньому турі металіст обіграв київський Арсенал. Цей матч був прощанням з Валентином Слюсарем та святкування чергової бронзи. Як виявилось, це був і останній матч Олександра Валерійовича Рекона у складі харківського металіста. На жаль, видатний футболіст не отримав прощальну порцію овацій від трибун, які його боготворили. З наступного сезону металіст остаточно звільнив вектор на латиноамериканський ринок. В команду прийшли Шав'єр, Тайсон та інші. Тому ветерану з вагою під 100 кг вже не було місця на полі. Влітку 2010 року Олександр добре відпочив, набрав більше 100 кг і спробував себе у старого знайомого Миколи Петровича Павлова в Полтаві. За кілька тижнів тренувань 32-річний футболіст довів тренеру, що може бути корисним, і в кінці вересня підписав контракт з Ворсклою. Але роман з полтавцями довготривалим не вийшов. Легендарний футболіст так і не знайшов в собі сили набрати форму, та, мабуть, це вже й не було цікаво. Серед позитиву – це дебют на Донбас-арені, та й все. В своєму четвертому матчі в зеленій формі проти Волині Рекун отримав червону картку і через кілька днів, розірвавши контракт, покинув клуб. Так тихо і непомітно завершилась кар'єра без перебільшення культового для України футболіста. Немає сенсу розмірковувати на тему, на якому рівні міг би грати Рекун, якби не проблеми з режимом. Але він був одним із небагатьох українських футболістів, які приносили нам радість та задоволення своєю грою в футбол, а не вмінням біться-бороться. Колоритна зовнішність та стиль життя знаходили відклик у серцях вболівальників, тому на трибунах Сашу Рекуна любили так, як мало кого. З моменту його останньої гри пройшло вже 13 років. Футбол за цей час змінився безповоротно, тому можна сміливо сказати, таких як Рекун вже не буде. Якщо Маркодевича називали першим після Бога, думаю, зрозуміло, хто тоді Олександр Рекун. Після завершення кар'єри Олександр працював у селекційному відділі металіста під керівництвом Євгена Краснікова, шукаючи підсилення серед українців, пробував себе коментатором, а також веселив і шокував своїм видом вболівальників на різних виставкових матчах та зустрічах ветеранів. Описуючи гру Олександра Валерійовича Рекуна, можна довго підбирати красиві епітети та слова. Проте в кінці цього відео нехай про великого майстра скажуть інші майстри. Тут багато хто кращий ігрок, з яким я грав в місті. Ну, правда, була ера, коли я був в Шахтері, місті Вільян, Даглас Коста, Тешейра, Фернандиньо, понятні ігроки, які грають в топ-топ клубах, но Рекун мені оставив впечатлення ігрока, которые сами талантливые, с которыми я играл, да? Знаете, Рекун – это же интеллект. Это совсем другое. Только, наверное, сколько вот, интеллекта у Рекуна футбольного, да, то, наверное, сегодня это мало таких футболистов. Поэтому Александр Валерьевич – это, ну, я думаю, что это самый сильный украинский футболист. Он играл в металлисте, хорошо его вызвали. Тут он вышел на замену, и он вот это на своем длинном. Такое впечатление, что на поле было всегда, что он заснет. И он на этом длинный вырезал туда, еще его бежал, такой говорит, где вы взяли его? Откуда? Говорит, ты что, травишь? Это он один из лучших в чемпионате Украины. Это очень умный футболист, я уже не раз говорил, который видит поле прекрасно. И когда играешь с ним, получаешь только удовольствие, главное уметь открываться. Спиной пасы отдавал. Очень сильный футболист, конечно. Футболисты жалкуют, что не сыграл с ними, наши украинские, за одну команду. Рекун. Слушай, сколько у вас получал Рекун? Я говорю, 15 тысяч. Как?
Я говорю, так он у меня же один футболист. Поэтому я ему платил, как за всех. Ну, я спиною бачу, що робиться там впереді, і міг в один дотик дати такий пас, що того ніхто не зробив. Знаєте, то на ментальному рівні то навчити то неможливо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на Retrofootball Ukraine в Телеграмі, Інстаграмі та на Ютуб. І пишіть в коментарях про найяскравіший спогад про Олександра Рекуна. Дякую за перегляд. Там я носився з Рекуном, як там, не знаю, як з грудним ребенком.